вчився у ЗНУ на інженера, на інженерному факультеті академії. Ну, так як у нас не стало грошей, їм нічим було платити, він пішов до лав армії. Він воював і під Бахмутом, в Лимані, і в Куп'янсько-Лиманський це напрямок. Десятого числа, приблизно на восьмий день того, як ми були на позиції, підійшли до нашої позиції вороги. І їх дрони скинули нам в наш окоп гранату. Евакуювали мене в Куп'янськ. В Куп'янську я по свідомість втратив. Зупинка серця була. Я так переживала, десь неділю не було ніяких ні відповідей, нічого, ні кого. І десь аж 14 листопада він подзвонив мені, сказав: «Мама, я в реанімації, мені так і так, мені спасли життя». Почуваюсь доволі дивно, відчуваю біль в нозі, якої немає. Дуже хочеться ходити. Так, задумався про протезування. Можна за кордоном чи в Полтаві дуже гарно протезують. Я чув про це.